І про ситуацію на Бахмутському напрямку далі поговоримо з Володимиром Назаренком, офіцером артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» на позивний «Сонечко». Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий ранок студія, добрий ранок телеглядачі. На тепер розкажіть нам, яка ситуація на Бахмутському напрямку, а саме де ваш підрозділ веде бої? Ну, насамперед, хотів би сказати, що наш підрозділ, наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії продовжує виконувати задачі загалом на східному напрямку. І, в принципі, в цій зоні, на сході, з самого початку повномасштабного вторгнення, наші побратими, наші герої, військові виконують задачі і мужньо тримають оборону наших рубежів. І, дійсно, відповідаючи на ваше запитання, за останні кілька днів ворог значно посилив кількість артилерійських обстрілів, активність, якщо казати про частину північніше Бахмута, то видно, що ворог пробує то в одному, то в іншому місці просуватися, пробує якісь робити локальні мінімальні штурми, але під фразою «мінімальні штурми» ми прекрасно розуміємо, яку кількість зусиль, яку кількість боєприпасів, адже дуже сильно посилилась кількість обстрілів артилерії. Ми прекрасно розуміємо кількість сил, які ворог пробує накопичити, пробує шукати можливість десь в якомусь місті штурманути чи просунутися там на декілька, навіть не сот метрів, а декілька десяток метрів, адже в більшості бої ведуться за десятки метрів, за посадки, за окопи, які і в принципі всі ці посадки, села, вулички, колись мирних сіл, вони всі в окопах і навколо них тривають і мінометні дуелі, артилерійські дуелі, я вже мовчу про кулеметні черги, про гранатометні дуелі. І нерідко ворог, на жаль, використовує техніку, по декілька одиниць бронетехніки, чи то танків, чи то легкоброньована техніка. Але загалом тенденція така, що ворог пробує знайти місце, де може просуватися, де може мати шанси на успіх, але в більшості ініціатива за силами оборони. І всі ці атаки відбуваються будь-то під Білогорівкою, під Виїмкою, під іншими. Ну і, зокрема, треба сказати, що ми пишаємося нашими побратимами, героями, які захищають зараз напрямок Іванівське, напрямок Часів'яр, напрямок Кліщівка, де в цих місцях теж тривають надзвичайно важкі бої, але ворогу не вдається реалізувати свою перевагу як в живій силі, як в кількості боєприпасів, як в техніці, і тому, в принципі, металобрухті. А окрім наземної артилерії, яке ще озброєння застосовують росіяни? Авіацію чи FPV-дрони? От чи можете сказати, що зараз саме на напрямку Бахмута є основне озброєння у росіян? Все залежить від підрозділу, який виконує підрозділу окупантів, які виконує, якому ставляться задачі в тому чи іншому місті. Весь східний напрямок і весь Бахмутський напрямок – це велика ділянка фронту. Тут накопичена у ворога дуже велика кількість різних підрозділів. Я вже мовчу, що дійсно накопичена дуже велика кількість живої сили і колись мобілізованих різних підрозділів, різних найманців, в тому числі і з різною технікою. І від залежності від оснащення, від підрозділу залежить тактика, яку використовує ворог, і техніку, яку використовує ворог. Очевидним для мене, що ворог, як і раніше, як і кілька місяців назад, як і місяць назад, як і тиждень назад, як і зараз, і в ці години, використовував велику кількість артилерії, починаючи від 82-х мінометів, закінчуючи 152-м калібром і більшими калібрами, доволі активно використовує засоби, ракетні системи залпового вогню, такі як «Гради» і, на жаль, більше використовує. І дійсно ворог намагається, в тому числі в поєднанні з цими елементами, використовувати БПЛА для коригування артилерії, як в денний, так і нічний час. Ворог значно вдосконалюється в технічному плані в цьому елементі. Ворог активно використовує скиди, ворог активно використовує ударні FPV-дрони. І саме намагається так чи інакше технічно себе вдосконалювати. І для того, щоб обезпечити себе, ворог, на жаль, використовує різні системи радіоборотьби, які традиційно для ворога є сильною стороною, ще починаючи з радянських часів, коли вони величезні антени, величезні системи, величезні радари ставили. Тобто різні системи радіоперешкод, вони, на жаль, теж використовують і намагаються це все координувати, поєднувати. Хоча, знову ж таки,
я сподіваюся, те, що ми можемо говорити, то все ж таки сили оборони мають перевагу в технологіях, яку треба це лідерство тримати, треба вдосконалюватися, адже перевага в технологіях береже життя кожного українського героя, кожного українського солдата, тому проти їхніх БПЛА, проти їхніх орланів, ланцетів ми маємо їх збивати, ми маємо з ними боротися, ми маємо їх подавлювати системами радіоборотьби для того, щоб зробити ворога сліпими. Так само ми маємо боротися проти ворожих ударних БПЛА, FPV-дронів, проти ворожих скідів і навпаки вдосконалювати наші системи БПЛА для того, щоб бачити ворога, для того, щоб влучно стріляти по ворогу. Адже в умовах, коли у ворога перевага в боєприпасах, ми можемо досягти переваги над ворогом в точності, координації, влучності і максимальному розумінні, що наш один снаряд набагато ефективніший буде і буде подавлювати ворожу ціль, ворожу гармату. Я маю на увазі, коли про це говорю, це про контрбатарейну боротьбу або контрбатарейну дуель. А наскільки вона наразі успішна для нас і яким є співвідношення, ви кажете, що в них перевага в артилерії, яким є співвідношення? Доволі складно казати, тому що все ж таки рахувати доволі складно, скільки ворог випустив снарядів, але розуміючи, яка тактика застосування снарядів і артилерії у ворога, це накривання площинами, це бомбардувати, це так, як вони використовують і ракетні системи залпового вогню типу Граду БМ-21, то вони намагаються бомбардувати площинами, квадратами і про точність рідко доводиться казати, хоча вони так само пробують використовувати БПЛА для коригування вогню. Ми ж в першу чергу розуміємо, коли у ворога перевага в боєприпасах, тільки по думкам експертів, те, що з Північної Кореї їм доставили, те, що вони, на жаль, можуть самі виробляти, те, що у них на складах є, то у них доволі серйозно, в рази, там, в 3, 5, 10 разів перевага в боєприпасах на тому чи іншому напрямку. І ми можемо це компенсувати, навпаки, навіть пробувати переважати, коли влучність, в тому числі артилерія, яку нам надають західні партнери, є багатократно. І можна випустити там 30-40-50 снарядів по колись мирним містам, полям, посадкам, укріпленням, тощо. Але так само можна випустити 5 снарядів, і п'ятий, і там третій, або навіть і перший попаде в ціль, подавить ворожу гармату, або в ідеалі знищить ворожу гармату або міномет. І от я, власне, як представник підрозділу артилерії 4-ї бригади Національної гвардії, розумію свою відповідальність за максимальну швидкість і влучність, і ефективність застосування кожного снаряду, адже від швидкості, від влучності залежить життя наших побратимів, піхотинців, кулеметників, гранатометників. Так. Пане Володимире, як завжди, рада вас бачити цілим і неушкодженим. І дякуємо за ваш час, і побратимам дякуємо за захист. Це був Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» із позивним «Сонечко».